Привіт! Цього тижня проходить Масляна, що передує Великому посту. Свято, яке символізує кінець зими і весняне пробудження природи. А що знають про традиції святкування Масляною мешканці нашого міста, зараз дізнаємось. Ходімо. Про Масляну спілкуємось. Я знаю, що ви знаєте щось про це свято. Ні. Знаю, блинці печуть. Нічого не знаємо. Ну, слышала, конечно. Блини печем. Блинчики їдять, горілку п'ють. Палять дідуха, проводжають старий рік. Нічого. Пішло від наших прапрапрапредків. Начало весни. Надо блини жарити. Ну, звісно, знаю. Тетюшина блини. Що блини пекуть? Зібраємося всі сім'єю. Печем блини. Ну, звичайно. Готовлять вареники і млинці. Млинці з якою начинкою найкращі? Для мене гриби куриця. З сиром. З м'ясом. Зі сметаною, звісно. І можна з ікрою. Та можна і з ікрою, не пробував. Мені в основному солодкі подобаються, більше з медом, там, можливо, з вареньком. Що-небудь вишньове. Варення можна клубничне, малинне. Згущенку, мабуть. Зі сметаною. Клубніко. Я полюбляю із маком, із сиром. З картошкою. З печінкою. З яблуками ділю. Ось це саме класне. На носу що? Бородавка. Ну-ну. На носу масляниця. Масляна на носі. Як вважаєте, що цей вислів означає? Весна йдеться. На носі свято. Незабаром. Не за горами. Ну, скоро прийде. Ну, значить, скоро весна. Чекаємо на весну. Дуже скоро Масляна. Ну, це що вона вже дуже-дуже швидко, але вона повинна бути святкування, в принципі, за столом, а не на носі. Поняття не маю. Блинчик на носі. Ну, ти не готується, навірно, як пост уже. Шукати борошно, щоб було, для того, щоб приготувати млинці, вареники і все інше.